regresar desde atrás, avanzar sin dudar, ocultar que se tuvo un pasado. Lo importante es saber dónde vas, dominar la pasión, piel de ángel que cubre un león, corazones de fuego y de hielo, en tu dicha se oculta dolor. Vuela sin alma, sacrificando el amor, cuerpo sin calma. Estás cometiendo un error, ciega no alcanzas a encontrar de verdad la pasión, mientes sin pausa. Y al final sabrás que el amor deja sin alma. Я готов. Пуск. Не пытайтесь нас спасти. Я такого никогда не видела. Ни у одной формы жизни нет такой ДНК. Он не человек. Этого нет в книгах по истории. Этого не может там быть. Добро пожаловать на Марс. Что это? Миссия. Знижки на Волфіт. 10% в аптеках подорожник, БАМ та Ощад. Носа лікування почнемо з промивання. Тож береться марідоза, заприскується в носа. Вода із океану все чистить так старанно. Турботлива до носа, як завжди, марідоза. Марідоза. Звичайно, перша в носа. Купуй на сайті подорожник.com. Васю, Васю, Васюню, а що тобі так зле? Та зле, братику, антибіотиків наглотався. Антибіотик вжив, пробіз пропив. І Леся якась хвола. Гаврило Петрович, вам теж зле? Зле. Пив антибіотик, пробіз у животик. І нам зле, і нам зле. Чу, хай мати дасть пробіз. Дівчатка, а вийшов? Та що чоловік, життя як? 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 Після антибіотику як? Пробіз? Так. Є знижки на таблетки Муколтейка. 15% в аптеках подорожник, БАМ та Ощад. Но кону следует. Є знижки на ЗЕСТ. 50% на будь-яку другу упаковку в чеку в аптеках «Подорожник», «БАМ» та «Ощад». Дитина підхопила вірус. Мама Віра має віру в Декасан. Інгаляційний Декасан потрапляє в легені туди, де вірус. Декасан діє, мама Віра радіє. Декасан – інгаляційна протидія вірусам та бактеріям. Декасан – інгаляційний антисептик. Є знижки на Німід гель. 10% в аптеках «Подорожник», «БАМ» та «Ощад». Безліч функцій, гарна ідея. Потужний дістає будь-де. Я літав-літав, а кашель зупинив мене. Кашель – симптом респіраторного захворювання. Тому лікуємо респіраторно. Робимо інгаляцію. Лорде Гіаль – інгаляційний засіб від кашлю. А з новим Юлайзер Air Plus Лорде потрапляє відразу до легень, і мокротиння відходить швидше. Завдяки Лорде я знову літаю. Лорде Гіаль – прямий шлях до виведення мокротиння. Є знижки на Долгіт крем. 20% в аптеках «Подорожник», «БАМ» та «Ощад». Васю, Васю, Васюню, а що тобі так зле? Та зле, братику, антибіотиків наглотався. Антибіотик вжив, пробіз пропив. І Леся якась хвола. Гаврило Петрович, вам теж зле? Зле. Пив антибіотик, пробіз у животик. І нам зле, і нам зле. Чу, хай мати дасть пробіз. Дівчатка, а вийшов? Та що чоловік, життя як? Як, як? Як? Після антибіотику як? Пробіз? Так. Носа лікування почнемо з промивання. Тож береться марідоза, заприскується в носа. Вода із океану все чистить так старанно. Турботлива до носа, як завжди, марідоза. Марідоза. Звичайно, перша в носа. Купуй на сайті подорожник.com.